Благодійники Тернопільщини продовжують допомагати нашим захисникам та захисницям. Відтак волонтери фонду «Покрова» придбали та передали аеророзвідникам безпілотник «Валькірія». Потрібну суму вдалося зібрати завдяки допомозі жителів з багатьох громад Тернопільщини. Об'єднувала благодійників довкола цієї справи волонтерка із села Кам'янки Уляна Хом'як. Саме вона й ініціювала збір на «Валькірію». Протягом всього збору ми побачили, що люди не втомлюються. Ми бачили цей запал, який надихає людей на такі проекти, на участь в таких проектах. І ми бачимо, що ми не зламні, ми не втомні, і ми робимо все для того, щоб наблизити нашу перемогу. Вартість цього літального апарату – майже 300 тисяч гривень. Він українського виробництва. Нам ці кошти вдалося зібрати за неповних 3 місяці завдяки різним ініціативам, різним акціям благодійним та невтомним волонтерам і благодійникам-меценатам. Небайдужі організовували майстер-класи, проводили благодійні ярмарки, пекли солодощі і вірили, що разом зможуть допомогти захисникам. Ми готували ярмарку, ми донатили, і ми щасливі, що один малесенький гвинтик у цьому прекрасному екземплярі є нашою полупанівки. Про це свідчать оці всі подяки. Я щаслива, бо комусь він врятує життя. До збору коштів також долучилися й діти. Вони розмальовували гільзи, продавали смаколики та закликали усіх донатити на армію. Ми горді тим, що ми достойну лепту внесли в цей безпілотник, але це справа всієї учнівської, батьківської і вчительської спільноти. Кожен потрошечку по зернині гори зерна нанесень, так і цей безпілотник. Наші дітки, молоденькі патріоти, не втомлюючись, збирали оці кошти. Безпілотник «Валькірія» має велику дальність польотів та стійкий зв'язок із операторами. Завдяки цьому захисники матимуть можливість проводити розвідку в глибині позицій ворога, виявляти цілі та коригувати артилерійський вогонь з великою точністю. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.